Доброго ранку. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Екобус сьогодні збиратиме небезпечні відходи – батарейки, зарядні пристрої, лампи та інше сміття у мікрорайоні Лазнево на вулиці Вінницьке шосе 57. Про це повідомляє директор Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Зімін. За його словами, збір триватиме з 11 до 17 години. В січні буде курсувати за звичним маршрутом, є навіть на офіційній сторінці спецкомунтрансу листівка, в якій зазначено дні, години і райони, в яких він буде розташований, здійснювати прийом небезпечних відходів. Тобто перекриваємо в звичному режимі абсолютно всі маршрути, працюємо без вихідних і згідно графіку, який затверджений. Експериментальний мономюзикл «Смотритель ночі» відбудеться у Хмельницькому. Це експеримент у жанрі театру одного актора з музикантами, які відтворюють живу музику та із застосуванням кінотеатральної інсталяції. За словами керівника і актора Хмельницького міського монотеатру «Кут», автора ідеї та виконавця Володимира Смотрителя, подібний експеримент проводиться в Україні вперше. Мономюзикл відбудеться у Хмельницькому обласному академічному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького 13 січня о 19 годині. Будуть цікаві розповіді бродячого актора, який бродить вночі, вчить текст, і на його шляху зустрічаються дуже цікаві самі різні ситуації. І в нього народжуються пісні, мелодії, тексти і самі різні цікаві історії. Тобто «Смотритель ночі» – це два розріза нічного явища, де можуть бути просто зорі, тиша, спокій, і де, може, дуже цікаві будуть випадки, такі випадки, які розвертають ніч зовсім в іншому ракурсі. Вечір колядок відбудеться сьогодні у Хмельницькому обласному художньому музеї, розповідає наукова співробітниця Ольга Нікітіна. Та додає, відвідувачі заходу зможуть відчути справжню атмосферу різдвяних свят. Захід розпочнеться о 16:00. 11 січня ми запрошуємо всіх охочих до творчого, мистецького, а дійсно традиційного пізнання у різдвяні дні хмельничан відвідати наш вечір колядок. Спеціально запрошені гості і, менш, скажу вам, ініціатори, наш фольклорний гурт, наша гордість, колектив «Ладовиці» виконує автохтонні українські пісні, колядки і занурить всіх охочих подолян в атмосферу не те, що обрядовості, а дійсно любові до рідної землі. Давайте трошки долучатися до сучасного мистецтва, але тільки через українську традицію. 10 спортсменів з Хмельниччини візьмуть участь у відкритому зимовому чемпіонаті України з кульової стрільби у приміщенні. Про це розповів голова Хмельницької обласної федерації з кульової стрільби Петро Бардецький. За його словами, змагання серед дорослих триватимуть з 11 до 16 січня у Львові. Результати зимового всеукраїнського чемпіонату з кульової стрільби будуть відомі 17 січня. Перший чемпіонат України з вільної боротьби відбудеться у Хмельницькому. Про це повідомив голова Федерації спортивної боротьби в Хмельницькій області Олександр Мозолюк. За його словами, змагання стартують 16 січня в обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді. Участь братимуть 5 категорій жінок і 5 чоловіків 2001 року народження і молодші. Очікується біля 250 учасників зі всієї України, крім у нас не приймає участь Кіровоградська область, у нас не приймає участь Луганська область, це там, де не культивується боротьба. Ті всі області всі будуть задіяні в цьому чемпіонаті. Чемпіонат до 23 років – це є відбірковий до чемпіонату Європи. Це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться у наступних випусках новин. Побачимось!